Не горе. Нас сьогодні тут об'єднало. Нас об'єднала любов до України. Ми завжди були об'єднані. Якщо у вас має бути символ українського патріота, це Ігор Козлов. Якщо у вас має бути символ українського Донбасу, Донеччини, Донецька, це не ті, це є Ігор Козлов. Якщо вам треба навчитися, як себе поводити, коли тебе кинули за грати, відповідь проста, поводьтесь, як Ігор Козловський. Якщо вам треба пораду, як вірити в Бога і шанувати церкву, вчиться в Ігорі Козловському. Якщо вам треба навчитися, як дружити, беріть приклад з Ігоря Козловського. Я вдячний їм. Вдячний за те, що я маю велику честь назвати його своїм другом. Коли важко він поруч, він знаходить правильні слова. Коли добре він теж поруч. Коли треба створювати українську церкву, православну церкву України, він допомагає. Його звершення безцінні для України. Ми маємо завжди його пам'ятати. Ми маємо завжди бути поруч, я казав, близьким мої двері, двері нашої команди, так як це було до цього, завжди відкриті. Ми маємо молитися до Господа за те, щоб він помістив його. Місце світло, місце покоєння, бо він заслужив це. Ми думали, що він ще багато-багато років буде з нами. Сумнівів не було. Господь забрав. Нам його дуже не вистачає, але ми маємо продовжити його справу. Ми маємо бути разом, ми маємо захистити Україну. І ми маємо побудувати таку Україну, про яку мріяв Ігор Козловський. Дякую тобі. Дякую всім вам. Слава Україні! Героям слава!